зветься така людина. Стій, не туди заїхав. Отак завсіди. Як про свиню почнеш, так ось знайомих і згадаєш. 13 листопада 1889 року народився український письменник, сатирик та гуморист Павло Михайлович Губенко, відомий всьому світові як Остап Вишня. Друкуватись почав у 1919 році під псевдонімом Остап Вишня. Ім'я взяв із Тараса Бульби, свого земляка Гоголя, а вишня – це його улюблене дерево. Рідні та близькі називали письменника Павлом, а псевдонім існував для роботи. За кількістю проданих книг серед українських письменників Остап Вишня посів друге місце після Тараса Шевченка. Гуморист є засновником нового жанру – усмішка. Він писав: «Хоч фельетон уже й завоював у нас повне право на життя, та, на мою думку, слово «усмішка» більш українське від фельетону». Твори Остапа Вишні друкували практично всі видання СРСР, їх перекладали на інші мови. Тож сьогодні ми маємо нагоду ще раз пригадати талановитого сатирика Остапа Вишню та насолодитись його чарівними усмішками.